Цьогоріч у Черкасах очікують на подію загальноміського масштабу – реконструкцію вулиці Хрещатик. На протяжності трьох кварталів – від вулиці Леніна до Байда-Вишневецького – планують повністю оновити тротуари, освітлення, фасади будинків та зелені насадження. Зараз у місті наповно ведуться громадські обговорення концепції розвитку цієї вулиці. Міський голова Сергій Ударич, який є ініціатором проекту, вже провів зустрічі з представниками бізнесу, громадськими організаціями, жителями Хрещатика та небайдужими черкасцями. На моє переконання, сьогодні перед нами не стоїть завдання, неправильно ставити перед собою завдання, наприклад, замостити тротуари, там поставити ліхтарі, чи розбити клумби, чи щось такого типу. На моє глибоке переконання, наше завдання сьогодні – придумати, сформулювати, що ми повинні зробити для того, щоб центральна частина вулиці Хрещатик наповнилася повноцінним активним життям. Більше того, якщо копнути трохи глибше, то перед нами сьогодні стоїть завдання трошки глобальніше, ніж просто вулиця Хрещатик. На моє переконання, сьогодні перед нами стоїть завдання сформувати в місті Черкаси, сформувати громаду міста. Не просто населення, не просто скупчення людей, які в силу об'єктивних чи суб'єктивних обставин поруч проживають на одній території і поруч на цій же території десь працюють. Таких населених пунктів дуже багато в світі, дуже багато в Україні. Але якщо ми просто задумаємося, згадаємо, де, в яких містах ми з вами бували, то я думаю, що із тих міст ми небагато з вами можемо назвати, де ми, потрапивши в місто, відчули, що тут є громада, що є міський дух, міський колорит, міська якась традиція, місцевий патріотизм. Якщо говорити взагалі про, скажімо, Україну, то я міг би назвати буквально два міста, де це на сьогоднішній день є яскраво виражено, де воно присутнє. От, крім Львова і Одеси, мені важко назвати, де ще, принаймні із таких великих і середніх міст, де присутнє оце от відчуття громади. Воно присутнє в багатьох, скажімо, там, європейських містах. Але, на моє відчуття, от в Черкасах цього сьогодні бракує. А що таке громада? Це коли люди не просто об'єднані тим, що вони поруч живуть, бо багато хто з нас живе або жив раніше в багатоповерхівках, багатоквартирних будинках. Я думаю, що кожен себе ловив на тому, що ми далеко не завжди знали сусідів навіть у своєму під'їзді, не говорячи про тих, хто в сусідніх під'їздах живе. Тобто проживання просто поруч, воно ще нічого за собою не тягне. Між людьми не з'являються якісь зв'язки, стосунки і таке інше. Тому між людьми мають бути не просто виробничі стосунки, не просто сусідські стосунки, а ще ті стосунки і зв'язки з'являтися, які їх об'єднують за якимись інтересами, за якимись мріями, за якимись ідеями, будь-якими. Світові соціологи, скажімо, вирахували, що місто стає містом і стає громадою тоді, коли в середньому на тисячу населення території певної, компактної, існує не менше 40-60, від 40 до 60 неформальних груп і зв'язків. Це можуть бути любі інтереси. Філателісти, любителі японських хінів, свідки НЛО і так далі, і так далі. Які десь знайшли якийсь спільний інтерес, які чимось цікавляться і об'єднують довкола себе двох-трьох людей, кілька десятків людей, можливо, сотень людей. Так от ці зв'язки, вони виникають просто десь якось в просторі, в абстрактному. Вони виникають в містах, в публічних просторах. Там, де можна людині вільно перебувати, де вона може вільно спілкуватися з іншими людьми, і де ці люди, об'єднані якоюсь спільною ідеєю, можуть, скажімо, демонструвати свій інтерес, залучаючи однодумців, знаходячи однодумців. От ми мусимо створити такі публічні простори, де люди зможуть спілкуватися. І на моє переконання, оця центральна частина вулиці Хрещатика повинна взяти на себе цю головну функцію публічного простору,
де кожна людина, незалежно ні від яких обставин, ні від яких характеристик, ні від віку, ні від рівня свого достатку, ні від якихось фізичних особливостей, ні від соціального статусу, ні від чого вона б себе почувала вільною, вона б себе почувала задоволеною, їй би було там комфортно, їй би там було цікаво. Причому незалежно від пори року, незалежно від дня тижня, це будні, це вихідний, це зима, це літо, там завжди має вирувати життя, і кожній людині, яка туди потрапить, буде цікаво і корисно. Таке завдання максимум від міського голови намагалися втілити кращі архітектори та скульптори Черкас. Вони ввійшли до спеціально створеної робочої групи. Ще у січні вони представили свої проекти реконструкції Хрещатика. На їхній основі склали єдину концепцію розвитку вулиці, яку втілили у 10-метровому макеті. Кілька тижнів копіткої роботи і його представили на розгляд громадськості. Протягом останнього тижня подивитися та поміркувати над майбутнім Хрещатика прийшли сотні містян. І не ставили перед собою за мету зробити макет, який би відповідав архітектурним вимогам майбутнього Хрещатика. Це сьогодні нереально зробити, поки не буде зроблено власне проєктна документація, поки не буде зроблено в усіх деталях всі архітектурні зміни, які на Хрещатику відбудуться. Тобто це макет, який має покликати нас десь підштовхнути до такої візуалізації нашої вулиці, тому що навіть в процесі підготовки тої ж самої концепції, я не знаю як ту, але мені, я особисто, мабуть, не менше ніж разів 50 цими 5 кварталами пройшовся, причому проходився в різний час. Проходився пізно ввечері, проходився вихідний день, проходився зранку, коли там батьки привозять дітей. І кожен раз я ще знаходив якісь ті елементи, помічав якісь будинки, якісь фасади, якісь проходи, якісь заїзди і таке інше, на які просто раніше увага не зверталася. Тому просто для зручності, для такої візуальної якоїсь підтримки, зроблений, скажімо, цей макет, який є просто такою чернеткою, яка може слугувати якоюсь такою опорною точкою для обговорення концепції майбутньої реконструкції вулиці. І наше завдання на сьогоднішній день – сформулювати побажання громади, побажання до, скажімо так, технічне завдання для майбутніх проєктантів, хто вже далі візьметься з відповідними приладами, рулетками, там, нівелірами, комп'ютерними програмами спеціальними і так далі, і займається власне проєктуванням, втіленням в життя тих побажань, які нами спільно будуть сформульовані і задані. Тому наше завдання сьогодні – концептуально поставити задачу. Головна мета, яку визначив Сергій Одарич, це створення максимально комфортних умов для черкащан та гостей міста. Хрещатик має стати вулицею для людей, а не для машин. Тому ми пропонуємо обмежувати рух транспорту, тільки в будній час дозволяти пересування транспорту, в будні дні і тільки в робочий час, скажімо, зранку, там 6 ранку і до 6 чи, наприклад, 7 години вечора. Після того на вулиці панує і царює тільки пішохід, людина, яка рухається пішки або рухається на велосипеді. Так само заборонити рух транспорту, принаймні в центральних там 2-3 кварталах, у вихідні і святкові дні. Ми хочемо зробити широкі, зручні для пересування тротуари. По всій протяжності Хрещатика зробити тротуари шириною, там мінімальна ширина у нас виходить в районі Хрещатик-Сіті, там близько 8 метрів ширина тротуару, по всій протяжності не менше 9-10 метрів, місцями навіть більше. В цих 5 кварталах Хрещатика від дитячого парку і до будинку Щербини ми плануємо максимально використати площі для облаштування скверів. Тобто із транзитних таких зон їх перетворити на дійсно місце, де комфортно буде посидіти, поспілкуватися, помріяти, послухати, де буде захист від спекотного сонця, де буде захист від дощу. Тобто мова йде про сквер біля пам'ятника Симоненку, який частково ми зробили, але частково його ще треба доробити, щоб він став таким затишнішим, камернішим. Це біля будинку Щербини. Далі цю площу
біля Хрещатика 200, біля нашої бібліотеки імені Лесі Українки, її з такої транзитної зони, по якій бігають люди в податкову адміністрацію переважно, іде хаотично наставлення автомобілів, звідти автомобілі прибрати, зробити тінь, зробити там велику кількість дерев, насаджень, зробити затишні місця, зберігши при цьому, звичайно, і власне пішохідну зону, тому що все одно ходити потрібно і пересуватися там потрібно. Третя така зона скверу – це сквер за обласною радою, там, де зараз розташований фонтан. Там на сьогоднішній день, на моє переконання, лише відсотків, вона, не знаю, на 5, можливо, використовує функції дійсно скверу. Переважно використовується як така транзитна все одно зона. І ті місця, які могли б використовуватися потенційно для відпочинку, для перепочинку, для спілкування, вони на сьогоднішній день для людей повністю закриті цими височезними зеленими стінами, за якими ховаються неухожені газони, і на які потрапити, по суті, нереально, на моє переконання, ці території, ці місця треба забезпечити затінком і забезпечити там достатню кількість якихось лавочок для того, щоб в затінку могли люди спокійно посидіти, поспілкуватися, просто відпочити, передихнути і трошки відійти від якогось такого гамору, шуму і такого швидкого темпу життя міського. Ну і нарешті наступна така велика зона – це дитячий парк, який також треба переглянути, скажімо, його використання. Сьогодні він використовується лише частково. У нас там стоять кілька об'єктів, які вже тривалий час, уже десятиліттями не функціонують. Це і це дитяче кафе, як воно, Ракушка звалось, чи як воно звалося? А? Сонечко, кафе Сонечко було? Ну, Сонечко там якось, коли на нього дивишся, асоціації не виникає із Сонечком. От. Але однозначно це величезна територія, яка просто гуляє під цими руїнами, які необхідно оживити, або їх оживити, або на їхньому місці оживити інші об'єкти. Але сьогодні ця будівля, вона просто відгорожує, захищає парк від відвідувачів. Аналогічно приміщення в центрі фортеці, аналогічно треба вдихнути нове життя в той літній театр, який там розташований, там постійно має щось відбуватись, тим паче, що там якраз було місце першого театру в Черкасах, де ще й неодноразово виступала наша знаменита українська акторка Марія Занкевецька. Тобто оці осередки мають стати такими затишними, тіністими місцями, де могли б люди перепочити і поспілкуватися, і взагалі чимось спільним таким зайнятися. Крім того, є невеличкі осередки, де ми також мали би провести деякі реконструкції для того, щоб зробити ці місця комфортнішими для перебування людей. Це буквально мізерний невеличкий скверик, який може з'явитися біля художнього музею. Сьогодні це територія дитячого садка, яка по суті садком не використовується. Тобто огорожа стоїть прямо до тротуару, але реально всі заняття дітей і так далі, вони на глибині десь 30-40 метрів від дороги відбуваються. Тому, на моє переконання, можна метрів 10 цих красивих, чудових соснових дерев, точніше там ялини в основному стоять, їх використати, біля них розбити невеличкі там 4-5 лавочок розташувати, такі невеличкі сквер. Далі, алея Слави так само потребує перегляду, ми в цьому році плануємо також спільно з обласною владою провести її реконструкцію, очевидно теж вона на сьогоднішній день так виглядає як пустеля, а за рахунок того, що можливо там додати зелених насаджень, упорядкувати їх, додати місць для відпочинку, вона також може ожити і отримати додаткових відвідувачів.
Особливу увагу приділяють і фасадам будинків, що розташовані по Хрещатику, говорить міський голова. По-перше, їх треба очистити від антен та кондиціонерів, щоб вони не затуляли історичну красу цих об'єктів. А їх планують причепорити, відреставрувати та оздобити декоративною підсвіткою. Планують владці переглянути функціональність інфраструктури, яка зараз є на Хрещатику. Зокрема, у мерії пропонують зменшити кількість адміністративних об'єктів, змінивши їх призначення під різноманітні культурні, освітні та пізнавальні потреби. Окрім того, красять Хрещатик нові квітники та дерева, які висадять на заміну старим. Сьогодні вздовж вулиці ростуть близько 180 дерев різних порід. Їх замінять на 300 нових, висаджених в одну лінію вже зі сформованими кронами. Маленьких саджанців ніхто садити не буде. Більше того, про концепцію, тої задачі, яку ми ставимо проєктантам, обов'язково до кожного дерева і до кожного квітника чи газону, який буде розміщений, буде проведений крапельний полив. Активну участь в обговоренні майбутнього Хрещатика беруть і містяни. Нині це дуже популярна тема. Люди охоче діляться власним баченням майбутнього вулиці. Будинки вже постояли більше 100 років, пережили не одну війну. І я думаю, що сильно яскраве кольорове рішення теж не є вихід. Необхідно, підходити до кожної будівлі індивідуально. Я думаю, що вулиця оцього Хрещатик повинна бути основною. Вона й була раніше, коли ми ще дівчатами бігали молодими, то вона була основна вулиця у нас. То я думаю, зараз повинна вона бути такою. Появлення нових архітектурних строєнь, якщо це все так, скажімо, буде гармонірувати, то буде дуже навіть неплохо. Функціональність і, звісно, стара архітектура завжди це цікаво. Я б, наприклад, убрала ці всі реклами, і мені здається, вона очень яркой должна быть. Именно из-за того, вот, тут стоит красивая филармония, а реклама вот эта напротив, она вообще, мне кажется, не идет сюда. Ну а так, дорогу шире сделать и чистить ее чаще. Свої пропозиції лишають містяни і у книгах побажань. У муніципальному центрі розвитку, де на оглядини виставили макет Хрещатика. Нагадаю, що це новий шлях до сучасного, креативного, чудового життя. Оновлення міста, можливо, хай це буде спочатку це Хрещатик, але це достатньо гідний початок. І, я думаю, всі черкащани будуть чекати такого суттєвого нового подиху нашого міста. Віктору Андрійовичу 72 роки. Він – корінний черкасець. Чоловік одним із перших прийшов ознайомитися із макетом майбутнього Хрещатика. Ця ідея дуже потрібна. Свої думки щодо реконструкції охоче висловлюють і непересічні містяни. Подорожуючи світом, я бачу, що в кожному місці є якась родзинка, тобто пішохідна вулиця. На жаль, в Черкасах нас такої немає. Тому я, як черкащанин, хотілося б, щоб і в нас таке відбулося. А от режисер Черкаського драмтеатру переконаний, що ландшафт може навіть формувати свідомість та характер людини. Ходити містом, забудованим п'ятиповерховими будинками, а потім дев'ятиповерховими, яке поступово заповнюється спальними районами, це так сумно. Душі і серцю, і оку хочеться фестивалю. І тому ця ідея зберегти історичні пам'ятки, але так званий новий сучасний сектор прикрасити і перетворити вулицю Хрещатик на пішохідну і зробити з неї таке артистичне середовище, ця ідея мені надзвичайно подобається. Всі пропозиції людей збирають та аналізують. Чимало вже врахували та внесли до переліку майбутніх змін. Як на мене, така цікава ідея, яка варта на увагу і на втілення, це біля філармонії розташувати фонтан у вигляді арфи або, можливо, іншого музичного інструменту, але такого пов'язаного саме з музикою. Цікава ідея, вона в концепції була частково передбачена, це використати будівлю податкової адміністрації як такий величезний екран. Ну, у нас, скажімо, в первісному варіанті концепції це розглядалося як варіанти такого лазерного шоу, скажімо. Але, безумовно, можна розглянути варіант повноцінного екрану для демонстрації вже якихось, ну, дійсно, зображень. Не просто якесь лазерне шоу, можливо, навіть і трансляцію якихось спортивних поєдинків, трансляцію якихось там
інших відеосюжетів і таке інше. Були побажання прибрати рекламу, цілком погоджуємося і взагалі хотіли б всю рекламу з цієї ділянки вулиці прибрати, щоб не було ні сітілайтів, ні заклеєних, затягнутих рекламою фасадів і таке інше. Була пропозиція, і теж нам дуже сподобалося, це в сквері, майбутньому сквері біля бібліотеки імені Лесі Українки встановити пам'ятник Лесі Українці. Також була пропозиція, я думаю, що це теж ми сформуємо таке завдання проєктантам, спробувати, ну якщо не всюди, але все одно максимально десь в оформленні фасадів використати елементи, національні елементи, елементи, можливо, там українських рушників, орнаменту і таке інше. На втілення всіх ідей та пропозицій цьогоріч у міському бюджеті заклали близько 17 мільйонів гривень. З цього приводу, говорить міський голова, він чує найбільше закидів. В цьому році ми лише 10% бюджету розвитку спрямовуємо на реконструкцію Хрещатик. Загалом ми маємо в цьому році, нам вдалося закумулювати, і ми ще отримаємо 170 мільйонів гривень, і лише 17 з них ми вкладемо в реконструкцію Хрещатику. Все інше буде йти на інші об'єкти, ну, зокрема, близько 10 мільйонів ми вкладемо в ремонт і в реконструкцію тротуарів в усіх частинах міста, в тому числі і в віддалених куточках міста, і в районі Д, і там, в Південно-Західному районі. Обсяг робіт чималий, тому реконструкція може розтягнутися на кілька років, передбачають у мерії. А розпочати роботи планують вже наприкінці цієї весни. Поки що ж триватимуть громадські обговорення. Протягом найближчого місяця свої пропозиції містяни можуть залишити на сторінці Хрещатик Черкаський у Фейсбуці або надсилати на імейл про нижнє підкреслювання livstreet@ukr.net.